На міжнародному форумі з безпеки в Чорноморському регіоні, що відбувся в Одесі, представили новітній український морський дрон. В этой вот новості прекрасно абсолютно все. Безекіпажний катер під назвою «Сталкер» має довжину 5 метрів. У спеціальному відсіку, облаштованому в корпусі, він може доставляти воду, продовольство, військове спорядження та інші вантажі на острови або ділянки узбережжя, де перебувають сили оборони. Крім того, «Брандер» може використовуватись для цілей розвідки та патрулювання узбережжя в морських та річкових прикордонних районах. Двигун потужністю 60 кінських сил розганяє його до швидкості близько 75 км на годину. Сталкери та нові дрони ми вже бачили і потішили, які вони гарні. Сподіваємося, що діяти будуть теж гарно і ефективно, і тішити будуть усіх нас. А вас хочемо розпитати про те, якщо підсумувати. Ми вже знаємо, що десь приблизно третина Чорноморського флоту Росії не почуває себе так добре. Які подальші кроки ми можемо робити для того, щоб Чорне море, а потім і Азовське, ставало цілком безпечним? Ну, перш за все, ми повинні говорити про наші перемоги. Я вважаю, що морські перемоги у нас є що розказати. І тому, якби, на жаль, воно звучить дуже мало на міжнародній арені. І насправді ми повинні доносити ці перемоги більш, ну, скажімо так, значуще і постійно. Тому що ми зробили неймовірне, і це визнають більшість експертів, мені здається, в світі, про те, що Україна, яка де-факто не мала флоту, знищила більше 35% російського флоту, який вважався достатньо потужним в нашому регіоні, не тільки в нашому регіоні. Тому я думаю, що цю перемогу треба подавати, і це, насправді, для мене, знаєте, такий от початок нашої великої перемоги. Перемога на морі буде великою перемогою, і в тому числі на суші. І що нам треба далі робити? Нам треба продовжувати те, що ми робимо, і добити залишки російського флоту. І оптимально, що ми можемо зробити, це взагалі заборонити торгівельний флот російський потім в Чорному морі, як це було після Кримської війни. Тому що, на жаль, вони використовують свій торговий флот як військовий флот. Вони використовують його для незаконного перевезення і зброї, і поповнення своїх запасів, а також для того, щоб красти українське зерно. Є такі розрахунки, що біля 16 мільйонів українського зерна було вкрадено і вивезено з окупованих територій, в тому числі і морським флотом. Тому не маємо що робити в Чорному морі. І, власне, про це була основна дискусія на Чорноморському форумі. Було дуже багато іноземних гостей, були і посли, і поважні люди. І якби цей меседж звучав як основний. І дуже добре, що воно було в Одесі. І більшість гостей іноземних мали на своїй, так би мовити, шкурі побачити, як живуть одесити, де електрика на даний момент є не більше 4-8 годин. І де постійні обстріли інфраструктури портової і міста. Тому я думаю, що такі форуми повинні проводитися регулярно, і саме туди ми повинні привозити іноземних гостей. Не, знаєте, не в Варшаву, не в Львів, не в Ужгород, де безпечно, а там, де є реальна загроза життю і війні. Пані Юлія, а на тому Black Sea Security Forum, так, міжнародний, про що ще говорили? Лишень про Чорне море, чи загалом про регіон? Чи згадували Азовський? Бо ми бачимо, що вони свій флот з Новоросійського, з Чорного моря загнали в Азовське і називають його внутрішнім морем. Ну, давайте скажемо прямо, вони Чорне море називають своїм морем на міжнародних площадках. Знаєте, коли у людей клептоманія або в них таке трохи безумство, то вони можуть називати все, що завгодно. Насправді для нас Чорноморський регіон – це така велика екосистема, яка починається від Азовського моря, включає Чорне море і включає Дунайський регіон. Це все є величезна екосистема, і в тому числі внутрішні річки, які насправді одне одне живлять. Тому боротися ми повинні, звичайно, не тільки за Чорне море і за наше право там вільної навігації, свободи в навігації, а в тому числі за те, щоб нам повернули Азовське море, де у нас
чітко зрозумілі виділені кордони, і в тому числі вільне, скажімо так, спокійне і безперешкодне навігацію на Дунаї, тому що ми бачимо, що дунайські порти також сильно обстрілюють, але ми будемо робити все, щоб світ це побачив, росіяни відчули оцими прекрасними морськими дронами, які у вас на картинці. Вони досягають 1000 метрів, і тому я думаю, що ми можемо дійти і до Новоросійська, і трохи далі. Коли ми говоримо... Будуть в тонусі росіяни. Власне, ми бачимо ці картинки і говоримо про тих 1000 кілометрів, на які запливають морські дрони, тішимося, що вже після початку повномасштабного вторгнення в нас з'явилася і Магура, і Сі-Бейбі, і зараз сталкери маємо. І ми говоримо весь час, що це все в контексті звільнення Чорного моря, і це є шлях до деокупації Криму. Тож питання, які кроки мають бути подальші для того, щоб і на суші в нас були такі успіхи? Наскільки може бути швидким цей процес? Швидкий процес, звичайно, всім хочеться, але ми повинні розуміти, що на суші, на жаль, такої швидкої перемоги, як в морі, асиметричної, досягти дуже складно, тому що росіяни насправді дуже швидко вчаться, але ми бачимо, що ми теж вчимося і виробляємо дрони, які вже досягають 850 метрів і кілометрів, вибачте, і далі, і ми успішно їх використовуємо. Наша задача як цивільного, як населення, робити все, що щоб і фінансування, і виробництво цих дронів повітряних були так само налагоджені, як дронів морських. Також хочу сказати, що от ми з вами дивимося на морські дрони і повинні розуміти, що такий дрон коштує там в 100 разів менше, навіть, я думаю, в 300 разів менше, ніж корабель, який він затопив. Угу. Тут питання вже не тільки в тому, це війна, також війна собівартості і вартості і грошей. Тому що якщо ви можете там 1 мільйоном потопити 100 мільйонів, то тоді питання вже зовсім, знаєте, міняється зовсім стратегія безпеки на морі і захисту своїх кордонів. Я думаю, що ця технологія буде унікальна і не тільки в Чорноморському регіоні. На землі важче, треба зброї, треба постійне поповнення зброї. Я сподіваюся, що і G7 це зрозуміло, і саміт миру в тому числі це доніс, що ми не можемо без зброї, скільки би людей у нас не було, ми не можемо перемогти цього скаженого ведмідя. Тому поставки і виробництво зброї – це буде основне на наступні, я думаю, декілька років. Пані Юлія, знаємо, що попереду сесійний тиждень. Маємо одну хвилинку хоча б дізнатися, може, в вас є нотка оптимізму. Бо дуже велика агентура працює день і ніч. Називається Російська церква УПЦМП. Друге читання вже нам скільки-скільки обіцяють. Кажуть, що і підписів вже ніби достатньо, вже майже назбирали. Чи буде? З'явиться в порядку денному? Дивіться, я думаю, що на цій сесії він не з'явиться в порядку денному. Підписи, насправді, скажімо, агентура, як ви правильно сказали, провела свою роботу. Одних залякала, от інших депутатів купила, треті просто, якісь такі, знаєте, басні розповідають, я думаю, теж купила, просто їм соромно про це сказати. Тому, на жаль, депутати перестали представляти свій народ, який 80% українців говорить про те, що ця церква повинна... Російська церква повинна бути зникнути з території України, стати українською церквою. Якою б патріархату вона не була, але вона не може представляти ФСБ в Україні. Тому ми будемо це питання далі штовхати, але на даний момент в цей порядок денний, який вже насправді розісланий, найближчого засідання немає і не включено питання розгляду другого читання церкви, що, на жаль, дуже погано. Оскільки чим далі ми тягнемо з цим питанням, і якщо ми законодавчо це не врегулюємо, то люди якби розберуться самі. Просто питання, чи хочемо ми мати ще такі, скажімо так, суди. Такої лінії конфлікту точно ніхто не бажає своїй країні. Ніхто не бажає, так. Я думаю, що так.